На Тернопільщину прийшла ще одна сумна звістка. Краяни прощаються з бійцем антитерористичної операції Михайлом Григоришиним із села Панівці Борщівського району. Яким був наш земляк і за яких обставин загинув? Валентина Павлишин. 28 квітня йому мало виповнитися 25 років. Михайло Григоришин був мобілізований у квітні минулого року. Воював у найгарячіших точках – Іловайську, Донецьку, Мар'їнці і Чорнухиному. Загинув на Луганщині 31 січня під час обстрілу. Сьогодні ми зустрічаємо тіло нашого героя Григоришина Михайла, який загинув 31 січня цього року, захищаючи нашу батьківщину. Він проходив службу в 51-й окремій механізованій бригаді і потім в 128-й окремій гірсько-піхотній бригаді. Загинув, захищаючи нашу незалежність нашої батьківщини. Михайло Григоришин закінчив Чернівецький національний університет. За освітою був правознавцем. Його однокурсник Олег Тришак останнім спілкувався із загиблим. Я особисто з ним 2 роки жив в одній кімнаті. Ну, це була хороша людина, ну, кращої людини за студентських років, що ми, ми не знали, ми всі от разом, от Ігор, Інна, всі разом з ним дружили. Ну, хороша була людина, і ніколи він нікому нічому не відмовляв, завжди був такий. І під час війни, як він там перебував, останній навіть раз у мене є смс-ка від нього, де ми 31 січня ми з ним спілкувалися, говорили, тяжко їм дуже було, трималися, ну, говорили, що тяжко дуже тримати і не знати, чи скільки вони ще зможуть втриматися. Волонтеру Володимиру Яворському довелося шукати зниклого Михайла Григоришина. Задля того, щоб відтворити події бою під Чорнухиним, опитали чимало людей. Перший блокпост, який знаходився під номером 6, який знаходився на краю Чорнухиного, це ближче до траси Харків-Ростов. Хлопці з стрілецькою зброєю прийняли бій з танками, які на них йшли. Оскільки відбулася така операція, так звана операція по відходу, тіла хлопців залишились за лінією вогню. Цих хлопців забрали в морг в Луганськ. І вже, ну, чітко ми не можемо сказати коли, тому що це не наша інформація і це не наша сторона, це сторона терористів, які забрали тіла. Ну, хоча і за це можна їм подякувати, тому що могло відбутися будь-що з цими тілами. Загинуло відразу 2 хлопці, один з них ще знаходиться в криміналістичному центрі в Дніпропетровську, йому будуть проводити повну експертизу ДНК, тому що він був сиротою, і бабусі не повідомили про його смерть, боялись за її здоров'я. Ну, і причина одна, що йому повинні зробити 100% ДНК. Указом президента України Михайло Григоришин нагороджений посмертно орденом за мужність 3-го ступеня. Похоронять хлопця в понеділок у рідному селі